Вітаю, друзі! Сподіваюся, вам ще не набридли сніжинки, тому що сьогодні я знову в'яжу саме її і запрошую вас приєднатися. В'язати буду з пряжі Ярнард Бегонія, гачок 2,1 мм. Розпочинаємо в'язання. З ланцюжка із 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик і маємо ось таке маленьке кільце. Далі ми робимо повітряну петлю підйому і у це кільце прив'язуємо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. У петлю підйому, яку ми робили першою, ми прив'язуємо сполучний стовпчик і маємо тепер ось таке об'ємне кільце. Далі ми робимо 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3. А в наступну петлю прив'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі 3 повітряні петлі і 2 стовпчики з накидом по одному у кожну наступну петлю. Ось таким чином. І далі повторюємо. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом. Другий стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Перший стовпчик. Другий стовпчик. 1, 2, 3. Перший стовпчик. Другий стовпчик. І 3 повітряні петлі. Тепер у третю повітряну петлю підйому ми прив'язуємо сполучний стовпчик. І поки що наша сніжинка виглядає ось таким чином. Далі. Повітряна петля підйому. 2 повітряні петлі. Перша нам замінює стовпчик без накиду. Потім у нас буде ось така невеличка арочка з 2 петель. І в наступну петлю ми робимо стовпчик без накиду. Далі в'яжемо в арку. Напів стовпчик з накидом і стовпчик з одним накидом. 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом, напів стовпчик з накидом. Далі, уже в петлю, а не в арку. Стовпчик без накиду, 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду. І повторюємо, як ми в'язали в арку. Напів стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, стовпчик
з накидом, на півстовпчик з накидом. Далі знову у петлю стовпчик без накиду, дві повітряні, у наступну петлю стовпчик без накиду. І таким чином ми пров'язуємо весь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому і маємо ось таку невеличку зірочку. Взагалі можна навіть вже зупинитися, якщо вам потрібна ось така малесенька сніжинка для листівки чи для декору посилки. Але ми продовжимо і зробимо тепер гарні вершинки у цієї сніжинки. Ми робимо ще один сполучний стовпчик ось у цю маленьку арочку, щоб початок ряду перейшов до неї. Далі робимо повітряну петлю підйому. Вона нам замінює стовпчик без накиду, який ми будемо робити ось у ці арочки маленькі. І потім ми робимо іще 3 повітряні петлі. Тепер у велику арку ми робимо стовпчик без накиду і вив'язуємо саму вершинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель у першу сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряних петель у першу сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6 у першу з цих 6 сполучний стовпчик. І в арочку цю саму стовпчик без накиду. І ось така вершинка у нас виходить. Далі ми робимо 3 повітряні петлі. У маленьку арочку стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі і так само, як у першу, в'яжемо другу вершинку. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. Сполучний стовпчик у першу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучний стовпчик у першу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний стовпчик. І стовпчик без накиду у цю ж саму арку. 3 повітряні петлі. Стовпчик без накиду у маленьку арочку. 3 повітряні петлі. І знову повторюємо вершинку. Таким чином ми пров'язуємо весь цей ряд. У кінці ряду у першу петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, витягуємо ниточку, заводимо гачок у цю ж петлю зі зворотного боку і протягуємо нитку на зворотний бік. І вже тут ми робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку і затягуємо. За допомогою голки ми протягуємо ниточку між стовпчиками і зайве обрізаємо. І ось така гарна сніжинка у нас вийшла. Дякую за увагу. І приємного в'язання!